співробітників системи безоплатної вторинної правової допомоги дуже часто звертаються водії з питаннями щодо повноважень поліцейських при зупинці транспортних засобів, щодо переліку документів, які вони мають право вимагати. За загальним правилом, якщо скоротити весь перелік підстав, то їх можна виділити в 4 окремі групи. Перша група – це порушення правил дорожнього руху. Друга – це несправність самого транспортного засобу. Третя – це діяльність поліції щодо третіх осіб. Наприклад, це може бути обмеження руху на певних ділянках, відрізках дороги, може бути необхідність бути свідком у випадку вчинення ДТП, бо порушення правил дорожнього руху. І останньою підставою це може бути вчинення злочину водієм або перевезення пасажирів, які вчинили злочин. Перше, що треба зробити, якщо все-таки вас зупинила поліція, це не панікувати. Вам треба зупинитися відповідно до вимог правил дорожнього руху і чекати, доки до вас підійде поліцейський. Якщо у вас є наявні засоби відеофіксації будь-які, ви можете їх включити, зйомка поліцейських не заборонена. Крім того, треба зазначити, що обов'язку виходити з автомобіля у вас немає. Достатньо лише опустити скло для того, щоб не перешкоджати комунікації з поліцейським. Звертаючись до особи, поліцейський зобов'язаний представитися, назвати своє спеціальне звання і пред'явити посвідчення своє службове у випадку, якщо ви вимагаєте цього. Я рекомендую вимагати пред'явлення посвідчення і, ознайомившись з його вмістом, зафіксувати прізвище, ім'я по батькові, а також серійний номер посвідчення. Знімати на камеру посвідчення не треба з метою уникнення подальших непорозумінь. Після цього я рекомендую звернути увагу і порівняти прізвище, ім'я по батькові, звання, названі поліцейським, і ті, які вміщуються у посвідченні, а також звернути увагу на дату дії посвідчення. Якщо у вас виникнуть якісь сумніви щодо невідповідності цих даних, рекомендую звернутися за номером 102 і повідомити про даний факт поліції. Після цього поліцейський повинен повідомити вам про підставу зупинки. Щодо документів, які поліцейський має право вимагати у водія під час зупинки, то цей перелік передбачений правилами дорожнього руху і включає наступні документи. По-перше, це посвідчення водія на право керування транспортним засобом. По-друге, це реєстраційний документ на транспортний засіб. У випадку, якщо транспортний засіб обладнано проблисковими маячками або спецсигналами, то необхідно буде пред'явити відповідний дозвіл. Якщо ви керуєте маршрутним транспортним засобом, вам треба буде пред'явити схему маршруту і розклад руху. А у випадку, якщо ви являєтесь власником великовагового або великогабаритного транспортного засобу, то вам необхідно буде пред'явити документи, передбачені спеціальними правилами. Крім того, в обов'язковому порядку необхідно пред'явити поліс, сертифікат, страхування цивільно-правової відповідальності водія. Якщо ви належите до категорії осіб, які звільнені від обов'язку придбання таких полісів, сертифікатів, то вам необхідно мати з собою підтверджуючий документ. У будь-якому випадку я рекомендую спілкуватися з поліцейським ввічливо, адже необхідно розуміти, що це його робота, і від того, наскільки якісно він її виконує, залежить наша безпека.